дивіться, наша, так би мовити, кінцева мета на сьогодні, те, що стосується порядку полінома, навчитися для будь-якого полінома обчислювати його порядок. Як це буде відбуватися? Для того, щоб обчислити порядок полінома, ми будемо розкладати його в добу незвідних, точніше, степенів незвідних полінових, так, як на прості множники, і тут розкладемо на прості елементи, в деяких степенях. І от порядок незвідного полінома ми вже шукати вміємо. Це порядок його кореня. А порядок його кореня у полі ми теж шукати вміємо, ми такі задачі робили. Далі, ми зараз навчимось шукати порядок полінома, який є степінню незвідною. Да? От у нас є поліном GVDX незвідний. Ми знаємо його порядок. Як знайти порядок поліному GVDX в степені M? Ми це зараз знаємо, а потім доведемо, що якщо поліном є добутком двох взаємно простих полінових, то тоді його порядок є найменшим спільним кратним їх порядків. Якщо для двох це вірно, то тоді це, ну, можна індукцією, можна просто рекурентно довести, що це вірно для добутку будь-якої кількості полінових. І тоді який буде алгоритм знаходження порядку полінових? Розклали поліном у добуток степенів незвідних. Для кожної степені незвідного обчислили порядок за одною з теорем. І потім за іншою теоремою знайшли їх найменше спільне кратне. І оце найменше спільне кратне і буде порядком нашого поліному. Тобто вся задача буде зводитись до того, щоб а. розкласти поліном у добуток незвідних, і Б, для кожного з оцих незвідних вміти знайти його порядок, тобто знайти порядок його кореня. Ну, а відносно знайти порядок степеню, якщо ми знаємо порядок незвідного, дуже-дуже просто, як ви зараз побачите. Так, і лема на сьогодні думка. Нехай Е поліном над долом. То тоді f буде ділити поліном x в степені c мінус 1, тоді і тільки тоді поліоід f є дільником c. Тоді коли порядок f ділить c. Дещо схоже на що? На наслідок четвертий до теорему Лаграндже. Дещо схоже. Не зовсім, тому що порядок полінома все ж таки це не порядок елемента. Так, доводимо. Нехай орд f дорівнює є. Нам треба довести, що остаття виконується тоді і тільки тоді, коли є діл c. Минус 1. Так. І з оцього пи
перших двох додатків винесу і в степені R. X в степені R. Це буде X Q в степені E мінус 1 плюс X в степені R мінус 1. І тепер, оскільки F ділить оцей поліном, то весь оцей вираз, ділиться на F. Далі дивіться, оцей поліном, він буде теж ділитись на F. Чому? Тому що X в степені E мінус 1 ділиться на F, а X у степені Q E мінус 1 ділиться на X в степені E мінус 1. Отже, X у степені Q на E мінус 1 також ділиться на F. Тобто дивіться, вся сума ділиться на F. Перший оцей додаток теж ділиться на F. То тоді і другий додаток має ділитись на F. Звідси буде випливати, що X в степені R мінус 1 ділиться на F. А звідси буде випливати, що порядок F не більший за R. Звідси буде випливати, що E не перевищує R. Але у нас R – це залишок відділення на E, тому R строго менше за E. То ми отримали суперечність із тим, що ділиться залишком, і цей залишок, згідно до значення, строго менше за E. Тобто наше припущення про те, що ділиться залишком, невірне, і звідси випливає, що це ділиться на є без залишку. Тепер інший бік. Інший бік доведення зовсім тривіальне. Нехай є ділить це. Тоді x в степені є мінус 1 ділить x в степені c мінус 1. А тоді, оскільки f є дільником цього поліному, f ділить x в степені c мінус 1. Це лема доведена. Так, є сюди питання. Витирати можна право чистити? Тепер доведемо, що якщо деякий поліном F є довод двох взаємно простих полінометів, то порядок полінома F є найменшим спільним фрагментом їх порядок. Говоримо перше. Нехай F від X можна розкласти як G1 від X на G2 від X, де G1 і G2 взаємно прості. Я вже написала, і F, і G1, і G2 – це поліноми над полем F. Допишіть собі, щоб потім не виникали. Там G1, G2. Над поліноми над полем F. Так. Тоді орбіт F дорівнює найменшим спільним фрагментам орбіт G1 і орбіт G2. Насправді це вірно не тільки для довідку двох, а для довідку довільної кількості полінолів. Ми доведемо для простоти для двох, звідси зразу буде випливати для довільної кількості. Можна доводити за індукцією,
коли є один дорівнює до вже один, є два дорівнює орд вже два, і це дорівнює орд F. Так, і ще давайте є дорівнює найменше спільне крапне, є один і є два. Це, ну, ми можемо тут написати, це ділить є, але
зараз запишемо як наслідок, щоб ви потім не забули, щоб це виконується не тільки для мух, а для багатьох полінолог. Доведеться ви це самостійно, використовуючи цю теорему, наслідок. Нехай f від x дорівнює вже 1 від x і так далі вже k від x, де g і g j взаємно прості, які не вирівнює. Тоді от f дорівнює найменшому спільному брату от g1 і так далі от g1. Так, це самостійне проведення. І передостання теорема, яку залишилось довести, це теорема про порядок степені незлітного полінолу. От був у нас порядка степені незлітного полінолу. Був у нас незлітний полінол G, ми обчислили його порядок, як порядок його курення, а потім віднесли цей полінол до степені. Як змінюється його порядок? А змінюється він дуже цікаво. Так, теорема це яка? Третя? Друга? Степені є мінус 1. А тепер
ліву, да, тоді g від x в степені n буде ділити x в степені e мінус 1 в степені n. Так? Віднести ліву і праву частину до степені n. Розуміло. А тепер дивіться, якщо у нас є деяке число p в степені t, яке більше за n, то оцей вираз буде ділити і в степені є мінус 1 у степені p в степені t. Буде ділити x в степені є мінус 1 на p в степені t, якщо p в степені t більше рівне n. Скільки різних коренів? Ну, стільки, яка
яка степінь полінома G. А яка буде кратність кожного із цих коренів? Яка буде кратність кожного кореня? Ну, n, оскільки ми дещо, якщо x мінус a піднести до степеню n, то у цього виразу a буде єдиним коренем кратності n. Тобто у цього полінома кратність кожного кореня, кратність кожного кореня дорівнює n. То тоді і у того полінома, який на нього ділиться, кратність кожного кореня повинна бути не меншою за n. Принаймні, ну, тих коренів, які є коренями полінома G. А ось оцей полінум у дужках, x степені є мінус 1, чи має він кратні коріння? Він не має. Яка від нього похідна? Є помножити на x степені є мінус 1. Коли вона дорівнює нулю? Тільки в нулю. Вона, коли полінок має кратні корені, коли він не взаємно простий зі своєю похідною. Тут полінок x степені є мінус 1, похідна є на x степені є мінус 1. Звичайно ж, вони взаємно прості, тому що x степені є мінус 1 на x аж ніяк не поділиться. Тобто цей полінок у дужках не має кратних коренів. Найменше з усіх таких значень, то ми вибираємо найменше із таких значень S, таких, що в степені S не менші за N. Ще раз, зрозуміло чи не дуже? За рахунок чого P в степені S має бути не меншим за N? Тому що тут кожен корінь, який є коренем цього полінома, він має кратність n. Тобто, якщо альфа – корінь цього полінома, то цей поліном ділиться на x мінус альфа у степені n. Тоді для того ж самого альфа оцей поліном теж повинен ділитися на x мінус альфа у степені, яка не менша за n. Оцей може ділитись тільки на x мінус альфа у першій степені, бо він не має кратних коренів. Тоді для того, щоб оцей весь ділився на x мінус альфа в степені n, нам його треба піднести у степень, яка не менша за n. Тому оця степень p в степені s не є меншою за n. Ну, все ми довели. Тобто порядок g в степені n дорівнює є помножити на p в степені t, і t найменше з усіх таких s, що p в степені s більше є. Чисто не поєднання. Нам залишилось одне визначення, одну теорему.